Двері випали просто вибуховою хвилею, їх винесло. Це хлопці поставили вже. Заходьте. Вікторія Глушко, староста села Більмачівка, що на Ічнянщині, показує своє зруйноване житло. 18 березня сюди потрапив ворожий снаряд. В цей момент була із чоловіком всередині, діти у сховищі. Жінку врятувало те, що була у ванній кімнаті. У її чоловіка зламана нога. Снаряд, який все зруйнував, досі в цих руїнах. Це в нас тут було дві кімнати, а далі в нас тут ось котельня, все, бачите, повипадало, потолки, все на світі. Абсолютно нічого немає. Повилітало все. Ось куля ушла. Бачите, ми так клеїли. Даже мені попало в лопату. Квартира Григорія Горбаченка в цьому ж будинку. З вікна бачив, як дорогою в бік Києва йдуть російські колони. Сидів у хаті за півтора метра от окна, от у кухні, і дивився їх так, за нав'язку. А ти ви тут поставали, пили. І стали стріляти. У яку лупить, отаке в хаті все, пилюка і огонь. Стріляли, куди попало вони, куди попало стріляли. Я бігла доїть корову, так пробігла туди, а там уже хто знає назад, хоч ліз рачки. Натуральні орки вони. Більшість часу за 40 днів війни Людмила Шарапа та її сусіди від 10 до 15 людей просиділи у цьому підвалі. Серед них три дитини. Люди і досі тримаються купи. Є, ти боялась? Боялась. Діти саме дужче боялись того, що, ну, хто знає, ми не знали, що від них ожидати. Майже кожного дня ми ходили з підвалом, домівку з домівки. Як їхала тисяча одиниць за один день, як вони відступали, ми сиділи цілий день, вони стріляли по школі, по всьому. Люди боялися виходити, бо обстрілювали все. Якби були люди на вулиці, стріляли б по людях. У мене внучок 2 роки. Ми його в підвал, а він отуди, отуди. Він же ж не розуміє, тоді як бахнуло, да бахнуло, так він притулився так до мене. Прижалося, і дитина, я чую, моє серце б'ється, і його разом б'ється. І такий стук, наче хтось іде і гупає гарно чобітьми отіми. Це було дуже страшно. Через Більмачівку постійно рухалися колони ворожої техніки. 2 дні російські військові тут ночували, обстріляли кілька машин, спалили людські сараї, зруйнували 2 будинки, трансформаторну підстанцію, водонапірну вежу. Всі 40 днів, оце наша центральна вулиця, по якій майже кожен день їхали орки. Вони їхали, стріляли, люди по підвалах ховалися. Біля моєї калітки, наприклад, вони вилізли з танка і каже, блядь, стрілять чи не стрілять. А я сиджу у підвалі, і отака щілинка від підвала. Це було жуть. Найбільше у Більмачівці запам'ятали день, коли поруч із залізничним переїздом на в'їзді в село велися бої. Тут було скупчення ворожої техніки. На цьому переїзді збили гради, вони декілька градів там. Вони стріли повністю вщент. Також тут був бій, ну і вони відповідно розлючені свою злість сказалася на мирному населенні. Нині тут лишається спалена ворожа техніка, а обабіч доріг лежать покинуті снаряди та сухпайки. В цей час місцеві оговтуються від пережитого, мріють про мир та підгодовують лелек, які саме повернулися до своїх гнізд. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини на Суспільному.